Широківська громада на сьогодні знаходиться відносно далеко від лінії фронту, але знаємо, що і населені пункти громади також зазнали руйнувань від дій окупантів. На сьогодні чи підраховували збитки? Широківська громада двічі постраждала від ворожих обстрілів. Перший прильот був в селі Привітне. Там повністю зруйновано приватний будинок та 12 домівок зазнали пошкоджень. Вибиті вікна, там дах пошкоджений. Також під час цього обстрілу постраждала літня жінка. Її одразу доставили в лікарню з пошкодженням грудної клітини. Другий приліт був менш критичним. Постраждала цивільна інфраструктура та декілька приватних будинків. Загальну вартість пошкоджень ми не підраховували. Наші спеціалісти зафіксували всі пошкодження та склали відповідні акти. Далі збитки буде компенсувати держава. Але всім постраждалим ми вже видали матеріал, який називається «Тарпаулін», який тимчасово захистить дома від дощу та опадів. Його нам надали партнери з благотворительного фонду «Проліска». Також завдяки співпраці з Норвезькою радою у справах біженців всі власники осель отримали набори для швидкої ліквідації наслідків руйнувань. На сьогодні що відбулося з бюджетом громади? Чи, скажімо, він в балансі, чи через війну утворилася дірка? На жаль, через війну бюджет є дефіцитним, надходження впали на 30%. На сьогодні вже думали про шляхи наповнення. Можливо, хтось з міжнародних партнерів пропонує співпрацю, аби дійсно наповнювати бюджет? На жаль, допомогу в наповненні бюджету ніхто не пропонує. Всі донори, партнери, грантодателі допомагають, але допомагають їжею, речами, засобами гігієни, частково обладнанням для нашої лікарні. Все, ніяких фінансових надходжень не передбачається наразі. Які основні статті наповнювача бюджету? Можливо, якісь підприємства припинили свою діяльність або навпаки зараз починають поновлювати? Багато підприємств припинили свою діяльність. Є підприємства, які вже виїхали за границі нашої громади в другі більш безпечні регіони, на жаль. Основний істочник наповнення нашого бюджету – це податок НДФЛ, налог доходів фізичних ПДФО. Як щодо проєктів? Розумію, що в громади були свої проєкти на цей 2022 рік, але через війну плани доводилося змінювати. Якісь проєкти закривали чи, скажімо, заморожували і переносили на майбутнє? Наразі всі проєкти скасовані або заморожені. Це, зокрема, які, наприклад? В нас повинна була призійти реконструкція одної з шкіл по програмі президента «Велике будівництво», скасували. У нас на території повинен будуватися аквапарк, скасовано, автосалон скасовано, відкриття магазина АТБ скасовано. Такі самі крупні, великі. І на який термін, поки невідомо? Поки що ні. Загалом, якщо говорити про кількість тих людей, які вимушено переїхали, скільки прийняла громада? Нас дуже багато. Після міста Запоріжжя ми на другому місці в Запорізькій області по кількості проживаючих ВПО. У нас на сьогодні на ранок 2590. Де розміщаєте цих людей? Основна більшість розміщається по приватних домівках, орендує житло. Частина проживає в шелтерах. У нас 3 шелтери на території громади. Є шелтер, якому вже 5 місяців проживає понад 100 людей. Є ще 2 шелтера. Це тимчасове проживання, день, два, три, там, неділя і ми допомагаємо знайти жилье або вони
їдуть далі. Всі комунальні приміщення з самого початку ми віддали під ВПО, вони всі зайняті. Їх не було дуже багато, ну, але декілька приміщень, домів. Зараз ми зробили ремонт у трьох квартирах двохкімнатних і теж туди заїдуть люди. На сьогодні громада ще може приймати вимушених переселенців? Тільки в приватні домівки. А з працевлаштування вимушених переселенців, чи допомагаєте працевлаштовуватись в громаді? Чи, наприклад, ті люди, які заїжджають, поки не працевлаштовані? На жаль, вони не дуже хочуть працювати, це є теж проблема. Ми пропонуємо працювати по напрямку благоустрою цим людям. Є у нас вакансії і в комунальних підприємствах, є вакансії і в приватних підприємствах, які залишились на території, в клініці працюють декілька переселенців. Наскільки я володію інформацією, дуже мало переселенців трудоустраюються. Але вакансії є? Так, вакансії є. Пане Денисе, яку допомогу переселенці отримують в громаді? Двічі на тиждень ми видаємо всім переселенцям. У нас є дні ВПО, ми так їх називаємо. В ці дні це вівторок і четвер. В ці дні ми видаємо продуктові набори, пастельну білизну, мілку бутову техніку, засоби гігієни. Ще переселенці отримують психологічну підтримку. Во всіх крупних населених пунктах громади проводяться мастер-класи для дітей, переселенців, різні заходи, як для дорослих, так і для дітей. Ну, не тільки для переселенців, а звісно, що в них беруть участь і мешканці нашої громади. Також ми з швейцарським фондом Hexendepper запустили у нас в громаді питання для переселенців. Кожен день в 5 населених пунктах нашої громади переселенці приходять і отримують гарячу їжу. Кожен день, крім неділі, ми годуємо близько 1200 чоловік. А також во всіх цих проєктах, во всіх мастер-класах, в проєктах по питанню працюють наші спеціалісти, яких ми були вимушені звільнити, і їм платять зарплатню ці фонди. Для нас це дуже велика підтримка і для наших мешканців також. А як щодо місцевих жителів громади, чи є ситуація, що виїжджають за межі громади, можливо, і за межі області? Так, відсотків 20 орієнтовно виїхало. Більш я розумію по дітям, 111 дітей навчаються онлайн, проживають за кордоном і навчаються онлайн. І 11 за межами громади. Що з забезпеченням електроенергії, водопостачання, скільки кількість людей відносно збільшилася і чи зросло навантаження, чи мережі витримують? Дуже зросло навантаження на системи водопостачання. Вони у нас, на жаль, були і до війни в дуже плохому состоянні. А зараз навантаження виросло в рази, тому да, з цим є проблема. Збільшилась кількість поривів, аварій. По сітям електроснабження це відповідає не громада, а обленерго. Ну, поки тримаємось. А щодо водопостачання, водозабезпечення, який план дій? Можливо, вже щось думаєте, як забезпечити? На жаль, в цьому період? Році ми були вимушені, у нас було в декількох населених пунктах водопостачання технічною водою, і це завжди був напрямок дотаційний, і в цьому році ми
технічну воду не давали людям, тому що пріоритет – це питьова вода. Ми провели частковий ремонт дуже небезпечних і аварійних відрізків водогонів, тому сподіваємося, що все буде добре. Опалювальний сезон. Як відбувається підготовка? Підготовка до зими йде за планом. Ми закупили необхідні енергосії – це пелети, понад 80 тонн. Ще зараз проводимо закупівлю ще 100 тонн. Це для опалення частково об'єктів соцкультбита. Проводимо тендера на закупівлю газу. У нас частково отаплюються газом і частково твердим паливом об'єкти. Також підготували 6 пунктів обігріву на всякий випадок. Якщо хтось не зможе опалювати, вони зможуть гріться, готувати їду в цих пунктах. Ці пункти розраховані більше, ніж на 4,5 тисячі мешканців. Це 30% всього населення зареєстрованого громади. А наразі в громаді проживає понад 30 тисяч. За рахунок переселенців, дачників і людей, жителів міста. Вже почали роздавати теплі речі переселенцям. Все це проходить за рахунок донорів. Це гуманітарна допомога, як і секонд-хенд, так і нові речі, одіяла, теж видаємо. На сьогодні які найпріоритетніші напрямки лишаються для громади? Я дуже сподіваюся, що наші аграрії, які до війни зовсім не хотіли займатися переробкою сировини, торгували тільки сировиною, що вони зараз на фоні того, що всі логістичні цепочки, путі нарушені, почнуть вкладати свої ресурси іменно в ці напрямки. Пане Денисе, я вам дякую за розмову. Сподіваюся, що війна скоро закінчиться. Віримо в Збройні Сили України. Будемо говорити вже про розвиток громади. Дуже сподіваюся. Вам теж дякую.